Європі буяє весна, зустрічаючи день перемоги. Ветеранам щасниться війна і жорстокі воєнні дороги. День перемоги – історії нашої дата. День перемоги – це день ветерана-солдата. День перемоги – день сліз і скорботи священний. День перемоги – день пам'яті і прощення. Шануємо світлу пам'ять полеглих на війні, батьків, чоловіків, матерів, братів, сестер, друзів, покладанням квітів до братської могили полеглих земляків, воїнів, партизанів, підпільників та жертв нацизму. Через года помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны памяти павших. Будьте достойны, вечно достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Помните, мечту пронесите через года и жизнью наполните. Ну а тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Oh.
день цвітуть салюти, тут чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки прийшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна. Крізь муки і тривоги ми йшли до перемоги, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, вони всі повернули з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б і сьогодні Європа, де була б і якби не вони. Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. Цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту весну, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани, цей день кладуть тюльпани, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни. Нам часто сниться та переможна 45-го весна. Шановні земляки, з вітальним словом з нагоди 74-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні звертається Семенівський селищний голова Людмила Милашевич. В нашому житті дуже багато свят, але є особливі. І саме до таких особливих свят відноситься День Перемоги. Це дійсно всенародне свято. Ніколи не забудеться і з пам'яті не зітреться подвиг і трагедія села Великі Липняги, де 371 житель був спалений. Ми ніколи не забудемо убієнних і закатованих в гестапо, і Івана Сухину, і інших підпільників. І сьогодні, звичайно, хочеться дуже багато гарних теплих слів сказати ветеранам. На превеликий жаль, кожного року вас стає все менше і менше і менше. Ви наша історія, ви наша пам'ять, ви наша гордість. Ми пам'ятаємо і любимо, цінуємо вас. Народ, ми твердо знаємо, що народ, який не шанує і не пам'ятає минулого, не матиме майбутнього. Тому
Я всіх вітаю з Днем Перемоги. Я всім бажаю щастя, здоров'я, миру на нашій благословенній землі. Звичайно, 9 травня, особливо 5 останніх років, ми святкуємо з такою гіркотою, з таким болем через те, що в нашій державі доводиться вже вашим внукам і правнукам боронити нашу державу. Сьогодні ми славу співаємо вам, дорогі воїни АТО. Бережи вас Господь, спасибі вам за все, спасибі вам за нашу державу, спасибі вам за те, що ми маємо сьогодні можливість отут разом з вами зустрітися. Всіх із святом, миру, щастя, добра, здоров'я. Я з великим задоволенням запрошую на цю сцену депутата Полтавської обласної ради Володимира Куцевола і військового комісара, співака Ігоря Вікторовича. Кожного року 9 травня, збираючись на цій площі біля священного місця у нашому селищі, ми віддаємо дань пам'яті тим воїнам, які визволяли нашу батьківщину від німецько-фашистських загарбників. Історія війни, вона в кожного в душі з нас, і ми разом із нашими ветеранами сьогодні несемо ту священну пам'ять про ті події, коли наш народ переміг фашизм, нацизм, який фактично уже покорив усю Європу, і в війні, якій було задіяно більше 80% населення всього світу. Я кожного з вас вітаю і щиро вдячний за те, що ви несете цю пам'ять, що ви кожного року приходите і віддаєте шану нашим шановним ветеранам. Хочу побажати вам усім міцного здоров'я, добра, достатку, Божої благодаті, і щоб цю пам'ять ми передавали і наступним поколінням, і гордилися нашим народом, нашими воїнами-визволителями. Зі святом, з Днем Перемоги! Шановні присутні, шановні ветерані, сюди далі і далі від нас уходять ті страшні годи війни. Все менше і менше залишається в живих ветеранів. Все більше і більше ми згадуємо про них. В ці страшні роки не тільки військовослужбовці, але і все населення країни приймало участь у війні. Всім вам шана. На жаль, як сказав селищний голова, більше 5 років тривають бойові дії на Сході. Дозвольте мені від імені президента України нагородити частину наших майбутніх захисників, вірніше, не майбутніх, захисників вітчизни, які відстоювали її незалежність і цілісність на Сході України, почесною відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. До нагородження запрошується Оленін Олександр Петрович, Артикульний Віктор Іванович, Бахмут Ігор Анатолійович, Вікторович, Заря Юрій Петрович.
Миколаєвич. Капуста Роман Вікторович. Азоренко Сергій Григорович. Азоренко Сергій Олександрович. Назаренко Лариса Володимирівна. Новохацький Валерій Васильович. Жаганіч Василій Васильович. Пірогов Вадим Сергійович. Писаренко Сергій Володимирович. Черватенко Сергій Михайлович. Шевченко Володимир Тарасович. Нагороджений відзнакою на честь виводу радянських військ з Афганістану. Він афганець. Саша. Тож приймайте музичне вітання у вашу честь пісню «Поле» від автора музики Нікола Петраша та виконавиці Ольги Зеленської. Тому полі спить юнак убитий, а над ним чарівне сонечко гаряче. Oh, yeah.
сьогодні горда, я сьогодні пишаюсь і я сьогодні щаслива, що саме сьогодні, в цей день, такі відомі артисти, як композитор Нікола Петраш і виконавиця пісні «Поле» Оля Зеленська, сьогодні саме тут, саме в Семеніці, для того, щоб вітати всіх нас. Я хочу вам сказати, що Олечка в 4 ранку тільки приїхала з гастролів із Чернігівської області. Але це не зовсім не помішало їй сьогодні не залишити жодного присутнього тут байдужим від її пісні, від її виконання, яке передалося кожному з нас. Браво, Ольга Зеленська! Доброго дня, я хочу вас всіх привітати зі святом. І незважаючи на таку погоду, я рада за те, що ви сьогодні все ж таки прийшли вшанувати пам'ять. Давайте не будемо забувати про війну, бо війна – це страшне лихо, яке нехтує самим святим життям. Бережімо один одного. Залишають свій стрій, дорогі ветерани. У минуле пішла найстрашніша війна, та про неї постійно нагадують рани. Давайте ще раз поіменно згадаємо і віддамо шану нашим землякам, учасникам бойових дій на фронтах Другої світової війни. Сімрок Іван Васильович, селище Семенівка. Черненко Ольга Петрівна, селище Семенівка. Яненко Петро Сергійович, селище Семенівка. Оболонська громада, Копійка Іван Антонович. Перепеляк Григорій Андрійович. Степаненко Григорій Степанович. Біляківська сільська рада, Даценко Іван Сергійович. Василівська сільська рада, Голобородько Григорій Маркович. Дзюба Дмитро Йосипович. Наріжанська сільська рада, Кропивка Микола Данильович. Богданівська сільська рада, Зінченко Андрій Іванович. Вітчизну рятував мою, там для набутої свободи, щоб у дитячих чистих снах гармати й кулі не свистіли, щоб кожний дім прийшла весна. Він захищав, щоб ми ріжили тобі солдат. Земний і вдячності тобі слова за легендарний подвиг твій, за батьківщину, що жива. Рідні наші ветерани, дозвольте низько вклонитися вам за ваш подвиг, за те, що ви зробили для кожного із нас. За мирне небо, за щирі посмішки дітей, за нашу батьківщину. Вічна пам'ять тим, хто не повернувся з полю бою,
тим, хто був закатованим, тим, хто був живцем спаленим. Вічна їм пам'ять, нехай Господь упокоє їх душі. Нехай в нашій державі завжди панує мир, єдність, любов один до одного і мир. І нехай Господнє благословіння завжди перебуває з усіма вами, зі святом. Тільки кольори зуби, ніч не потрібно.